7 років тому відкрилася перша клініка естетичної медицини та апаратної косметології MediSkin. Символічно, що саме Хуст став містом, у якому почалася історія потужної мережі клінік. Коли ми 7 років тому відкривалися, от всі мої друзі зі Львова, з Києва, хто має такі подібні клініки, вони всі говорили, що навіщо таке дороге обладнання і таку круту клініку для міста в 30 тисяч населення. І я говорила, що у нас такі самі пацієнти, вже в нас інакше якось росте волосся, чи його якось потрібно чи його можна якось на дешевшому апараті видалити, чи в якихось інших умовах, чому має бути не така клініка. Саме така чітка позиція допомогла мережі MediSkin завоювати серця закарпатців. І от вже 22 квітня відбулося чергове відкриття сучасної розширеної клініки апаратної косметології. Послуги в нас надаються різні. Це ін'єкційна косметологія, апаратна косметологія, ферментотерапія, лікування різних таких захворювань, як акне, пігментація, розацеа. У нас є 4 кабінети. Тут ін'єкційний кабінет, масажний, також лазерна епіляція. Також у нас працює 6 косметологів, лікарів, які проводять як діагностику, так і лікування. Клініка MediSkin в місті Хуст, чи в місті Ужгород, чи в місті Мукачеві, чи, можливо, там в місті Нью-Йорк, вона може вирішити будь-які проблеми з шкірою. От якщо є щось із шкірою, то це до нас. На урочистому відкритті були присутні як і нові гості, так і ті, що вже багато років довіряють збереження своєї краси та молодості саме фахівцям MediSkin. Ну, саме процедура я ще не проходила, але якраз планую після народження на лазерну епіляцію, тому що знаю, що тут найкращі лазери, і знаю, що фахівці дійсно за ними працюють, тому що мати техніку – це одно, а вміти нею користуватися – це також дуже важливо. Я люблю дуже сюди приходити, мені дуже все задоволено, дуже результатом завжди задоволена. Все на висоті, бачу дуже великі результати, дійсно дуже ефективний. І взагалі я дотепер не користувалася такою професійною косметикою, професійною не косметикою, а доглядом не мала професійного, тепер маю дуже задоволено. Привітати з відкриттям та надати можливість безкоштовної консультації тим, хто завітав у цей день до клініки, приїхала Людмила Гайда, амбасадор бренду ДМК. Каже, якщо ще 7 років тому ніхто не сподівався на шалений успіх клініки, то зараз ця справа викликає захоплення та повагу. Це було незаплановане, і це якось дійсно відбувалося, що всі не зрозуміли, як це сталося, як це швидко все розвивалося, тому що насправді почалося все з апарату, а тільки потім підключилась космецевтика ДМК як лікувальна терапія вже. Я хочу просто тут залишитися, тому що тут і атмосфера, і відчуття щастя, добра, дуже багато роботи вкладено, і просто хочеться ходити сюди кожен тиждень, кожен день. Дійсно, атмосфера та традиційний дизайн клініки не залишають нікого байдужими. Я взагалі захоплююся дизайном, мені дуже сподобався інтер'єр, екстер'єр, все виконано так дуже повітряно і легко. Тож відтепер хустяни можуть звертатися до оновленої клініки MediSkin, аби отримати якісні процедури та кваліфікований підхід до будь-якої проблеми традиційно у стилі MediSkin.